Зелене є жито, зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито при межі, при межі. Хороші гості до душі. Привіт! Сьогодні ми в Нікосії. Ми на благодійному заході, який організували українці для допомоги українським дітям. Одночасно з цим заходом відбувається виставка ретромашин, і турки-кіпріоти об'єдналися з українцями для того, щоб допомогти Україні. Запрошую вас, подивимось, що тут відбувається. Тут ми можемо побачити розваги для дітей, продаж їжі і прикрас. І всі зібрані гроші з продажу сьогодні будуть відправлені на допомогу дітям. Зараз ми знайдемо організаторів і попитаємо їх, яким чином, що саме і як вони організувалися. Отже, що тут відбувається? Тут зібралися усі бажаючі, і кожен приніс з собою щось. От, наприклад, продають лапки за 10 теле в допомогу українцям. Зараз якраз питаємо, хто, звідки, що відбувається. Бачите, місцеві приходять і кажуть, що моляться за Україну. Сьогодні я збираю гроші для дітей України, які хворі на епілепсію. Ми зробили такі долоньки. Клас. Да. Ну, у мене в Києві просто друкарня, я власниця друкарні, я знаю, що я роблю. Я зрозуміла. Да. А ви довго вже на Кіпрі? Ну, ми приїхали відпочивати перед війною, і так, так сталося, і що ми залишили. Ну, поки так, але маємо надію, що вернемося в Україну. От, і... Можете... Багато місцевих приходять, купляють? Ну, от бачите, що приходять. Але тут, ну, своя така специфіка місцевих, вони дітей і мир підтримують, а якщо там армія чи щось таке, вони не підтримують. Ну, такий менталітет, окей. Ваша сім'я в безпеці, я сподіваюся. Так, так. Дівчата, звідки ви? З Полтавської області. А ви? З Києва. З Полтавської області. Що ви тут робите? Коли ви приїхали сюди? Чи в безпеці ваші сім'ї? Місяць назад ровно ми приїхали сюди. Близькі з нами, але наші мужчини. Татка, мужчини, так. Да. Мужчини, думаєте за ними? Дуже. І як ви взагалі знали про цей захід? Нам допомагали волонтери, які працюють тут, які організовували цю виставку. І так вийшло, що ми танцівники і хочемо зробити добру справу. Клас, ви сьогодні будете робити перформанс? Класно. Дякую вам. Дякую вам. Ну що, пішли далі? Дивитися, хто ще є. А тут були пиріжки, але вже їх немає, їх розгрібли. Була величезна черга. Я сподівалась купити хоча б один пиріжок, але вже все розібрали. Дівчатки, добрий день. Добрий день. Добрий день. Знаю. Да? Да, ми з Тернополя. Тернопіль? Серйозно? Тернопіль. А що ви тут робите? У нас тут браслетики патріотичні, всякі вироби з бісеру. Нам жіночка з Молдавії пожертвувала для України. Клас. Сьогодні досить складно говорити, тому я прям так тримаю мікрофон, тому що на фоні ви чуєте мотори. Це не просто так, це... В принципі, весь цей захід почався з виставки ретромашин. І місцеві запропонували українцям, які тут живуть, організувати ще й благодійний захід. Тобто ми бачимо, як об'єднуються всі для допомоги українцям. І це дуже цінно. Ось. Я сьогодні не можу бути веселою і не можу... щасливо усміхатись, тому що я дійсно не хочу відвідувати такі заходи. Не хочу, щоб в принципі була в світі причина їх робити.
хай всі будуть щасливі. Приїхала сюди сьогодні, щоб зняти відео на YouTube і показати, як українці, і не тільки українці, насправді підтримують діток України і взагалі. Ой, ми дуже раді, тут така діаспора, тут стільки українців, які от, як рідні з нами, всі, і ми з ними. Ми дуже раді, що ми тут, але ми дуже сумуємо, що зараз війна в Україні. Це таке горе. Ми об'єднались. Інколи потрібні якісь такі супер дивні речі, жорстокі, щоб об'єднати людей. Ми переможемо. Ми переможемо. Так, саме так. Дякую вам. А тут вже є великодні пасочки. Здравствуйте. Здравствуйте. Ви звідки? Ми з України. Клас. Я просто бачу тут пасочки, кажу: Діма, пішли, підійдемо там, де пасочки. А він каже: що то є таке? Не пройшов він наш екзамен. Українських традицій. 100%. Хто пік пасочки? Хто пік пасочки? Я пекла пасочки. Хто прикрашав пасочки? Ми. Ви звідки взагалі? Ми з Хмельницького. З Хмельницька, я Тернопіль. Привіт! Вау. Зустрілися на кіпці. Да. Давно ви тут? 6 років. 6 років, да? Але ваша сім'я зараз там? На жаль, так. Вони в безпеці? Так. В нас в Хмельницькому все добре, тому ми переживаємо за інші міста країни. Будуть вилучені з продажу, вони всі йдуть на допомогу дітям, які знаходяться зараз в Чернівецькій області і хворіють на такі хвороби, як ДЦП, даунізм і тому подібне. Всі ці гроші, які вилучені за цих 2 свята, будуть йти на допомогу дітям України. Дякуємо вам за вашу пасочку і за те, що ви робите. Дякую. Дякуємо. І вам. Бо ваша робота така сама, вагома і велика, як і наша. Дякуємо. Я з того боку, мене розбирає гордість і щастя, а з іншого боку, я хочу плакати. Я не хочу, щоб були отакі от заходи. Тому що я хочу, щоб був мир. Пішли далі. Ось і один з організаторів цього заходу. Це Даша. Даша, здравствуйте. Здравствуйте. Я наконец-то вас словила. Спросите, задайте вопросы вам. Я знаю, что вы один из организаторов, и это... Все верно. Да? Расскажите, пожалуйста, пару слов. Идея, я сама из города Николаева, 12 лет я уже живу на Кипре, но, к сожалению, со всем этими событиями, которые произошли у нас на Украине, во мне проснулся громадный этот патриотизм, прошу прощения, и моя большая любовь ко всему нашему народу, то есть... Цель этого мероприятия сегодня не просто собрать денежные средства, а также объединиться и все-таки показать, что как важно любить, помогать, заботиться о нуждающих. То есть не устраивать битвы, кто прав, кто виноват, не доказывать кому-то, а именно объединиться и своей любовью, надеюсь, наши бога нас услышат и... В общем, скорее бы все плохое закончилось. Да. Вот так. Прошу прощения, сегодня, я немножко нервничаю, да, сегодня первый сквозь раз, слезы. Поэтому... Спасибо вам большое. Я себя ловлю на том, что я никогда к войне не относилась серьезно, пока она не коснулась наших домов. 100%. Никогда. Я всегда воспринимала слова «горячая точка» или что-то еще, как что-то... Это как будто из книжек, из истории, не нас касающие. Да, а на самом деле каждая война касается каждого. Это точно. Да. Но еще знаете, что все-таки вот наш народ, как он себя показал и показывает, это вот единство, да. Что голыми руками и... Это тот момент, когда ты гордишься быть украинцем. Да. Ось ще одна чарівна дівчина, її звати Лариса, і вона так само один з організаторів цього заходу. Здравствуйте, Лариса. Здравствуйте. Скажіть, пожалуйста, откуда ви і як вообще прийшла в голову ідея організувати це мероприятие? Я з Херсона. Ідея організувати це мероприятие прийшла, тому що
мы далеко от наших родин, от нашей родины, от наших близких, но душа болит, мы там вместе с ними, нашими мыслями, нашими переживаниями, и хочется быть полезной даже на расстоянии, поэтому мы искали различные возможности. Этот фестиваль – это одна из возможностей помочь нашей родине, нашим родным и близким и всем жителям Украины. Поэтому мы вот объединились все вместе, мы нашли наши родственные украинские души здесь, на Северном Кипре. И посмотрите, сколько людей откликнулось, да, и помогло нам. На самом деле, да, это ужасное чувство, когда ты… Чувство вины… Это за правда. То, что ты жив. Это я правда. Не знаю, как вы, но я это очень четко ощущаю. Вы знаете, только вот за время войны я узнала, что есть такое понятие, как синдром выжившего. Да. И я думаю, что из всех людей, которые принимают здесь участие, мы его испытываем все. Потому что ты вдалеке, ты в безопасности, ты видишь, что происходит на нашей родной земле. И это наша маленькая лепта, которую мы хотим внести. И мы очень надеемся, что таким образом мы хотя бы немножечко поддержим наших сограждан. Думаю, да. Да. Спасибо вам большое. Спасибо за вам то, большое. Что вы делаете. Спасибо. Можно вам я вас обниму? Конечно. Чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася.